Перша в історії зустріч. Уряди Чорногорії та Албанії провели спільне засідання, на якому домовилися працювати разом у протистоянні проблем міграції, нацменшин та безпеки. Сторони підписали спільну декларацію та 12 угод, зокрема про спільний прикордонний переїзд для міжнародних вантажних та пасажирських перевезень. Зазначу, що зустріч відбулася в північному албанському місті Шкодра. Відомо, що через це місто біженці із Близького Сходу та Африки прямують через Албанію та Чорногорію до Хорватії. Також додам, що в Албанії за перші 5 місяців цього року зареєстрували понад 2300 мігрантів та біженців, а це вдвічі перевищує їх чисельність за весь 2017 рік.